Доброго дня, з вами Обозріватель Лайф. В ефірі Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні пан Олег Назаренко, генеральний директор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів. Доброго дня, пане Олеже. Хотілося б поговорити про проблеми, які наразі існують на українських дорогах. Відразу окреслю певний спектр. У нас буде дві частинки ефіру. А ми будемо говорити про ДТП, про п'яні ДТП, і трошки поговоримо про таксоперевізників, які варіанти існують розвитку, скажімо так, цього бізнесу, контролю держави, і в той же час, можливо, є приклади світові, як це відбувається в інших країнах світу. Ми поговоримо трошки про особистий транспорт українців, чи можна зменшити його ціну. Ну, власне, ось такі в нас окреслені тематики, так? Хотілося б спочатку про ДТП. Ми ось до ефіру трошки спілкувались з приводу того, що якщо навіть не можна говорити про збільшення там масової кількості ДТП порівняно з останніми роками, так, тенденцію, то з іншого боку, увага громадян все одно дуже ретельна до цих випадків, особливо випадків, які пов'язані з травматизмом і навіть летальними наслідками для учасників дорожньо-транспортних подій. Доволі часто, ну, по-перше, соцмережі розвиваються, фотографії, відео дуже швидко з'являються. І кількість все ж таки дуже серйозна загиблих і поранених людей на дорогах, що призводить до того, що, ну, цифри більше, ніж на війні, наприклад, зараз гине, коли у нас йде позиційна війна. На ваш погляд, які можна зараз ввести, якими засобами і інструментами можна зменшити кількість ДТП, скажімо так? Ну, розумієте, я завжди в такому випадку згадую в часи правління Ющенко. Якийсь кум йому тоді пожалівся, що даїшники в кущах десь сидять. І Ющенко зібрав всіх генералів МВС і одним розчерком пера, як пам'ятаєте, забрав даї з доріг. Він їх не розігнав, сказав, що все, забирайте з доріг. Пройшов десь тиждень, всі водії раділи. 2 тижні, 3, 4. І потім мій водій мені сказав, що а може хай даї повернеться, бо в мене ж, говорить, троє знайомих попали в аварію, бо водії почали через безнаказаність таку їздити, як попало. От і тут така сама ситуація. Якщо ми подивимося статистику, дійсно, я розумію, що це проблема в тому, що стару міліцію розігнали, а стара поліція створювалась американцями дуже, так сказати, повільно. І, вибачайте, але більше поліцейських вчили стояти в американській стойці і чорні окуляри носити, чим працювати. І, зрозуміло, поліція була недосвідчена. І ми побачили по статистиці, 13, 14, 15, 16 роки було збільшення кількості ДТП. Зараз поліція вже почала працювати потихеньку, набирається досвіду, але я вважаю, що поліція ще слабо все одно працює, потрібно, щоб патрульна поліція жорстко працювала на дорогах, потрібно вводити, ми, пробачте, йдемо до Європи чи ні? Якщо ми говоримо, що ми йдемо до Європи, то давайте європейські правила дотримуватись, не говорити про якусь презумпцію невиновності, що мені приходить квитанція за порушення, а я ж давав автомобіль куму кататися, це не я винуватий, вибачайте. Квитанція приходить власнику автомобіля. Так, в Польщі. Я бачив, як перед матчем з Легією в Варшаві поліцейський просто йшов, підсовував за неправильне паркування на автомобілі квитанції під на вітрове скло і фотографував цей автомобіль відразу, щоб потім власник не сказав, що я десь знаходився в іншому місті. А потім, на протязі місяця, власник цього автомобіля, якому прийде штраф за неправильне паркування, має право написати заяву до поліції. Вибачайте, я цей автомобіль давав кататися своєму куму, переадресуйте, будь ласка, на нього штраф. Кум, який взяв автомобіль, повинен нести відповідальність. І не повинна поліція розшукувати. Тобто відеофіксація в Україні повинна бути одне, перший момент. І повинна все-таки, по європейському принципу, ми ж йдемо в Європу, і повинна патрульна поліція жорстко працювати в рівні різних тих можливостей, які вона має по закону. Тому що, вибачайте, це я розумію, що зараз така практика, що коли водія зупиняють, він дзвонить якусь там організацію допомоги, приїжджає група людей в камуфляжі, які починають пресувати поліцейських і не давати їм виконувати свою роботу. Вибачайте, це неправильно. Відповідальність повинна бути.
Ну, тобто, питання, по-перше, тотальної системи контролю, яка буде повністю контролювати те, що відбувається на дорогах. Ну, якщо говорити, відеокамери, відео, фотофіксація. Звичайно. Поліцію повинно слухатись. Вибачайте, ми говоримо, що ми хочемо до Європи. Якщо ви в Європі порушуєте правила, ви що, будете закриватись в машині, бикувати і цього поліцейського строїти, як говориться? Ви будете через 2 хвилини лежати в кайданках лицем в асфальт. Правильно. І в Німеччині, або лицем в капот. І в Польщі. І ми сприймаємо, що це нормально, це Європа. Ну, а ми вважаємо, що у нас поліцейські повинні бути безправними. Ну, це питання так. З одного боку, чітко уявлення про охоронними представниками правоохоронних органів, що вони можуть, що не можуть. І ось до цих пір вони можуть застосовувати таку-то силу і так далі. Чітко уявляти це і користуватися цим правом з одного боку. З іншого боку, це виходить певний, повинен бути... Можливо, певна освітня, можна сказати, програма для людей, що їх чекає, якщо так і так. Не те, що їм здається. Доволі часто на дорогах можна побачити, особливо ці любительські записи на телефон, що кожен починає інтерпретувати. Нас всі знають, як грати в футбол, там ще дуже багато речей. А тепер знають, як тепер, строїти поліцію. Конституція і так далі, кожен інтерпретує, як йому хочеться. Ви не маєте права, чому? Невідомо, на яку статтю посилається людина і так далі. Тобто, можливо, да, повинні бачу, бути. Ці гламурні дівчатки. Причина остановки. Дуже об'ясніть такого, причину остановки. В Америці але руки на кермо. Це і повага до правоохоронців. Звичайно, руки на кермо, інакше застрелять просто. Це, прямо на дорозі. Це і рівень наших людей, рівень культури, рівень юридичної освіти наших людей, рівень відповідальності з одного боку. З другого боку, до компрометації власної структури приклали роками, скажімо так, це не зараз відбулось. Докладали непогано свою руку, також і представники правоохоронних органів, роками. Через це тут рівень поваги. Тобто зараз звичайно, все повинно вийти чисто на закон. Неважливо, які емоції, почуття що... і так далі, кому що здається. Просто виконання закону одної сторони і другої. Тому що ми хочемо мати права такі, як в ЄС, ми хочемо мати зарплати такі, як в ЄС, але ми хочемо мати таку відповідальність, як в ЄС. Пане Олеже, в цьому контексті хотілося б поговорити про те, що дуже багато зараз, в тому числі відеозаписів, і потім постфактом, коли з'ясовуються обставини ДТП, виявляється, що дуже багато людей, ну, доволі великий відсоток, знаходився в стані сп'яніння. Алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Як бути з цим? Тому що доволі часто людей просто затримують. Ну, відчувають, бачать, що автомобіль не так їде і так далі. Як бути з цим? Яке покарання повинно відповідати, бути адекватним за просто знаходження за кермом в такому вигляді? Вибрати 2 варіанти. Або ЄСівський, тобто так, тюрма. Або білоруський, конфіскація автомобіля. Тобто вибрати, порадитись з суспільством, як суспільство вирішить. Бо в нас, знаєте, спіймався за п'янку, забрали права на 1 рік. Спіймався там 2-й раз, забрали права на 2 роки. Вибачайте, мені в МВС говорили, що за останні роки вилучили права, тобто водійське посвідчення, просто народні говорять права, більше там затримано більше 100 тисяч випадків. Вибачайте, що менше машин на вулицях стало. Що це говорить? Це те, що люди без водійського посвідчення продовжують їздити на дорогах, може, і п'яні. Без всякого водійського посвідчення. Тобто, що з ними вже робити? Тобто, вилучили вже водійське посвідчення, зробили все, що потрібно по закону. Далі що? Далі, я вважаю, як в ЄС, або тюрма. Тобто 2 шляхи. Сідаєш п'яним за кермо, 2 шляхи. Або ти позбавляєшся транспортного засобу, або позбавляєшся свободи. Коли говорять, що там, а як же це транспортний засіб може йому не належати. В Білорусі конфіскують навіть транспортні засоби колгоспів або навіть державних автоколон. І ці колгоспи дуже тепер дивляться, кого вони беруть на роботу водієм. Це перший момент. В Німеччині тюрма. Ніяких проблем, сідаєш в тюрму, і потрібно подивитись на вибір. Що людина, якщо людина звикла пити алкоголь, в тюрмі алкоголю не дадуть. Може, вона краще віддасть свій автомобіль, чим сяде в тюрму. І буде пропивати навіть своє інше майно. Тобто, і зробити так, щоб права, оці водійське посвідчення, у нас не просто так поверталося. У нас же як рік не вилучають у п'яниці, потім повертають йому автоматом. В Німеччині. Пройди, будь ласка, дорогенький ідіотен-тест, який коштує там близько 800 євро. Не пройдеш ідіотен-тест. А що він передбачає? Він передбачає там різні психологічні
бесіди, ходіння на семінар до психолога, бесіди з психологом. Тобто в Німеччині в них ставлення до людей, що людина, яка сідає п'яна, наприклад, на кермо або виїжджає на встрічку, да, що в цієї людини є проблеми з психікою. Тобто людина наражає себе і навколишніх на небезпеку. І не можна просто на рік забрати в неї права і потім через рік віддати. А проблеми ці в голові, чортик їх, вони хіба куди дінуться? Якщо людина вважає, що вона може п'яним сісти за кермо. З іншої сторони, я вважаю, що у нас, да, дійсно, зі мною сперечаються деякі адвокати, особливо, які захищають людей, що в нас, і ви правильно дуже сказали, відносно недовіри до правоохоронних органів. Так, це велика проблема. Є такі питання автоподстави, є такі питання, що даїшник може вас зробити п'яним, там, хоча ви там минулого дня випили бокал пива. З іншої сторони, щоб занебезпечити таких людей, щоб не було проблем чесних людей, я вважаю, потрібно підняти рівень промілле тверезості з 0,2, як на сьогодні в Україні, до 0,32, як це існує в деяких країнах Європи, або навіть до 0,4, як це є, наприклад, в Литві. Пане Олеже, у нас невеличка пауза, після якої ми повертаємось до обговорення цієї теми. Лишайтесь з нами.